Наша розвідка каже, що вчора в Білгороді отрицательно народилися, як ви розумієте, багато росіянців. Сталося це в момент прильоту ракети у будівлю ФСБ. Пам'ятаєте, вчора горіла, красивенько теж. Де на той момент працював ситуаційний штаб КТО? Ну, у той контртерористичної операції. Так от, цей КТО мав створити план протидії атаки російському добровольчому корпусу на область, яка відбувалася вчора. Його організували в актовому залі. Ну, а де ще? Ну, красиво ж треба. В актовому залі зібралися людішечки. На другому поверсі управління ФСБ, а після створення ситуаційного штабу, було також оголошено іще і план, який називався «Крепость». Ну і згідно з тим планом, до тієї самої крепості, ну в сенсі до будівлі ФСБ, було зібрано ще і БТРи, отак по кругу вони стали, ну тому що крепость треба було обороняти. Ну і в той момент, коли вони всі красивенько зібралися, сіли на свої робочі місця, отак от склали лапки, то в цей самий момент прилетіла ракета в будівлю ФСБ. Відповідно, така, знаєте, з польотною масою в 1300 кілограмів і з бойовою частиною понад 250 кілограмів. На цьому історія закінчується. Слухайте, нам, звісно, дуже жаль, що ми не можемо порахувати, скільки 200-х там залишилося після того, але з іншої сторони, яка нам різниця? Якщо вони не рахують, то чого ми то маємо робити? Плюс-мінус 100 осіб там, відповідно, народилося, ну, отрицательно. Вот. Ну, і тут вже можна... А, ледве не забула. Я люблю Білгородське ПВО. Можливо, ще і Брянське дуже люблю. Чому Брянське дуже люблю? Тому що після цієї події в Білгороді на болотах було вирішено продовжити плани Дельвейс. Тобто з першого разу не дійшло, що він не працює. Вони вирішили його продовжити. І вони вже його якось так, знаєте, перенаправили в Брянськ. І вже там зібрали силовиків, як ви розумієте, тому що план Дельвейс, він якби передбачає загальний збір співробітників. І оголосили його в Брянськи. Тепер ми розуміємо, чому. Тому що в Білгороді вже не було де збиратися. І там Росгвардія тепер посилюється у Севському, Суземському, Трубчевському і Климівському районах регіону. Ну і тут ви мали би подумати, їх, може, то якось хвилює? Може, вони якось трошки почали щось підозрювати? Або, ну, якось занервничали, забіспокоїлись? То ні. Знову таки ні. Просто нагадаю, що в тій же Брянській області там зараз підприємство «Олександр» горить. Ну, я говорила про нього, так? От буквально кілька хвилин тому. Якщо ви думаєте, що вони в цей самий момент якось трошки занервували і починають щось здогадуватися, що коли ти оголошуєш сусідній країні СВО, а потім воно переноситься на твої болота, то це означає, що щось якби неправильно. Але ні. Все правильно, все йде за планом. Вони так і планували від самого початку. Ми говорили неоднократно о том, що населені пункти, які знаходяться там на лінії, в связи з тим, що ми не создали буферну зону пограничну на території противника, нужно создавать тогда внутри страны. Нічого в этом нет такого, вот абсолютно нічого. Ми не признаем слабость, ми ні перед ким не извиняемся. Мы вообще ничего не делаем по отношению к кому бы то ни было. Мы делаем все самое главное в таком случае для людей. Мы их спасаем. И это нормальный, реальный путь спасения людей там, на линии боевого соприкосновения. Потому что граница – это не место, где все спокойно и тихо. Там все пылает, там ДРГ работает. Понятно? Вони так і планували від самого початку і попереджали всіх, що на кордоні жити дуже небезпечно. І те, що демілітаризована зона пересувається тепер на території Росії, вони так і планували від самого початку. Саме для цього вони оголосили СВО Україні. Саме для цього вони пішли повномасштабним вторгненням на всю територію України, щоб ось створити цю демілітаризовану зону. Тому що якщо ніхто не сказав, що ось тут ми, значить, проведемо новий кордон, то, відповідно, це ж не означає, що його тут не проведуть. Розумієте? Знову українці не дійшли метр до червоних ліній. Ви розумієте? Слава Богу, дякую вам. Ну, не українці в сенсі, а добровольчий руський легіон, чи як він там називається, «Свобода Росії». От, ну і в цей самий момент, поки там утворюється демілітаризована зона, знову ж таки, паніки ні. Щоправда, є нюанс, тому що жену, ну, дружину, я же жінщину, дружину губернатора Білгородської області Гладкова помітили в міжнародному аеропорту з речами. Чомусь. В той самий момент, як ви розумієте, там звітують про
Збиття всіх невідомих об'єктів над городом, про те, що вигнали диверсантів, про те, що ніхто не риє окопи там. То в цей самий момент жена Гладкова знаходиться, де вона знаходиться, в аеропорту. Ну, просто вирішила трошечки поїхати відпочити. Якось каже, так відпустка співпала, знаєте, ну, можливо, квитки були куплені завчасно, можливо, якось все було розплановано завчасно, ну, мало ли, ну, все може бути, розумієте, тут ще і рейс якось запустили до Грузії, та тепер, ну, і квитки просто так, можливо, вона виграла, можливо, там якийсь конкурс був, що запускається перший рейс за 4 роки до Сакартвелу, і якби був якийсь конкурс, розігрували перші квитки, і вона якось просто виграла. Так все співпало, тривожний чемоданчик з собою взяла, все як положено, і відправилася десь відпочивати. А в той самий момент, коли якось білгарачанам дуже, дуже тривожненько, в цей самий момент. Але, ну, що ж поробиш, як то кажуть. Тему з тим, як розвиваються події на болотах, ми ще, звісно, з вами продовжимо. Але давайте не забувати і про нас з вами, про наші важливі справи, тому що що? Тому що треба при цьому всьому допомагати, ну, пам'ятати, що ми маємо допомагати нашим Збройним силам України. Тому що те, що відбувається там на болотах, нас, звісно, не хвилює, але ми знаємо, що завдяки нашим котикам ми оту от демілітаризовану зону і оту лінію розмежування максимально відтиснули до тих неприємних нам кордонів, і відповідно вони мають мати все їм необхідне. Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр. Я ведуча 24-го каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!